сформуватися, висловити свої думки. І є також можливість для людей, ну, скажімо так, які трохи стомилися так дуже серйозно в цьому житті бути, які хочуть трошки, ну, хоча б, скажімо так, душевно відпочити, хорошу мелодію, музику, і це все, тобто, якраз ця центральна сцена. Тобто, надзвичайно гарне все облаштовано, культурно. Тобто, ми нарешті вчимося якоїсь елементарної культури чи статеї, і, не знаю, це так. Так, у нас тут відбувається така чудова подія. Зараз ялинка буде преображатись, ми її трошки прикрашаємо. Я думаю, ми спробуємо вам це показати зараз в лайв-екшн в ефірі. Ось Санечка піде зі мною, буде це коментувати якраз, пробувати себе як новий коментатор. Дивіться, приходить, ну, хто хоче дивитися сцену, хто хоче, переходьте на лайв-екшн. Зараз дійсно буде екшн. Пішли. А мы вас дождем.